це бандуристка Марина Круть. Ну, в неї є власний проект Крут Проджект. Міла Нітіч, виконавиця, мій особистий друг, товариш Сашко Положинський з групи Тартак, Левко Лабій з групи Хвилю Тримай. І от, власне, от такою бандою ми зробили великий концерт. Таких от відвертих прем'єр не було. Були декілька пісень, які увійдуть вже в нову програму, але ми їх випускали в якості радіосинглів. Але програма, яка складалася з 30 пісень, це програма, в принципі, найяскравіших пісень з наших попередніх альбомів. І було дуже приємно, що фактично всі пісні підспівували повністю.